Ранішній переполох у Волинській облдержадміністрації. Невідомий чоловік почав обривати телефон поліції і нашої редакції. Мовляв, приїздіть, бо справжня біда. Начебто співробітники управління транспорту не пускають його на прийом. Запевняв, що один із чиновників управління навіть прийшов на роботу п'яним. Перше, що помічаємо під стінами облдержадміністрації – патрульна автівка. Копи відразу прибули на виклик. Без перешкод пропускають і нас. Втім, поліцейський візит тривав недовго. Бачимо, що полишають адміністрацію. Це правда, що вас викликали в управління транспорту? Ми, по-перше, не знайшли заявника. Заявник телефон не піднімає. Тобто, обійшли. Тобто, конфлікт якийсь був біля управління транспорту. Тут кабінет. Чи був, інформація не підтвердилась. П'яного чиновника, кажуть, теж не побачили. Усі тверезі і в роботі. Точно спілкувалися з колегами, які там в кабінетах. Всі спокійні, всі адекватні. Ніхто не перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, а заявник сам, ну, на жаль, його немає. Так би ми йому, можливо, виписали б за неправдивий виклик працівників служби. Але наразі в місці його перебування невідомо. Заявник наче розчинився в повітрі. Не те, що побачити, його і почути неможливо. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліться. Не лише поліція, ось і ми вкотре намагаємося зв'язатися із заявником, але телефон у чоловіка досі вимкнений. Зате можна побачити того самого чиновника, про котрого заявляв невідомий. Чоловік хіба що знічений нашим візитом, але точно тверезюсінький. Та й відвідувачів, зазначає, зранку не було. Може хтось щось хоче, щось, не знаю, чи вам не прокоментує. Якийсь просто чисто книжа? Напевно. Ну, я, вибачте, хвилююсь перший раз. Нікого не було на прийомі і абсолютно хто такий, не знаю. Ми реагуємо, люди приходять туди вільно, собі це ж нема ніяких проблем. Ну, вони там на охороні там записуються, заходять сюди і все. А от ким виявився невідомий заявник і чи надзвонив собі проблем, поліція наразі не повідомила. Втім, зрозуміло одне – безпідставно викликати копів, то не в цяцянки гратися. Олена Лещук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.